І ночі відбувалися атаки з боку, ну, як стверджують росіяни, взагалі з боку ЛДНР до них летіли ракети С-200. Де мова про Таганрог і про Ростов-на-Дону. Отже, коротко нагадаємо, про що там росіяни писали цієї ночі і на світанку. Де мова про те, що ракети С-200 великої дальності летіли у бік Таганрога, де, нагадаємо, розташований, зокрема, завод із ремонту літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50. І по цьому заводу вже били, можливо, такими ракетами, може дронами, може іншими засобами, вже удари наносили. І я нагадаю також, що за офіційною інформацією українських і спецслужб, і військових, саме А-50, обидва, які були збиті в районі Азовського моря, над російською територією один, а інший безпосередньо над морем, вже біля нашого берега, неподалік Бердянська, вони були збиті саме такими ракетами С-200. Отже, росіяни пишуть, що цієї ночі такі ракети летіли в їхній бік, в бік Таганрога, в бік Ростова, на Дону, і там нібито працювали системи ППО, а також автоматні черги, ну, тобто стрілецькою зброєю збивали, спробували збити якісь повітряні цілі росіяни, і пишуть, що цель летіла зі сторони ЛДНР. Ну, тобто, щонайменше через окуповані території України, ці ракети точно мусили пролетіти, аби дістатися до російської безпосередньо території, до цілей на Росії. Ну, чи збили, чи не збили, тут складно сказати, поки що взагалі офіційних коментарів від там російського Міноборони чи місцевої влади не було. Є лише ці інформаційні телеграм-канали, які пишуть про Ростов, про Таганрог дуже активно, і от вони першими повідомили про такі нічні атаки у той бік по тих містах. Ну і нагадаємо, що до ранку горіла і ще досі горить у Луганську нафтобаза, яку вчора надвечір, пізно ввечері, вдалося уразити якимись засобами далекобійними. Може, це були дрони, але росіяни стверджують, що атакамси прилетіли, ракети атакамс по цій нафтобазі в межах Луганська, одна околиці міста, розташована така нафтобаза. І от представник самопроголошеної ЛНР, прихвостень Путіна Пасічник, написав, що дійсно такий удар відбувся, звинуватив у ньому українське військо, написав, що гасять там місцеві пожежники це загорання, цю нафтобазу. І от ми бачимо, як це вночі виглядало із дистанції на горизонті, таке от потужне зарево, і палала вона фактично всю ніч аж до ранку. Ця нафтобаза, вже ми ранкові кадри показали, як вона виглядає на цю хвилину, тобто досі не загасили, і вщент вигоріло декілька, принаймні, резервуарів із паливно-мастильними матеріалами. Деякі, можливо, вціліли, бо ми бачимо, що там фактично вже за дня помітно, що не всі резервуари згоріли, деякі, може, були порожніми, не зайнялися або що. Ну і якраз російські Z-телеграм-канали, такі фактично, які за війну, за путінський режим, от вони пишуть про те, що саме атакам, саме американськими ракетами було уражено цю нафтобазу, але це лише здогадка, попередня версія, зараз жодних підтверджень того, що саме ці ракети били, немає. Може, це були якісь ударні дрони, які цілком могли до Луганська долетіти і уразити такі об'єкти. Ну, а ще не виключаємо і таку ймовірність, що росіяни самі могли атакувати свою нафтобазу, переплутали трохи координати, хто його знає. Тут доля правди не може бути у цьому жарті, тому що, наприклад, учора вже 2 підтверджені випадки, нові випадки, коли росіяни били своїми дронами, своїми бомбами по території безпосередньо навіть Росії. Отже, було зафіксовано, зокрема, удар ланцетом на території Білгородської Народної Республіки або ж області, і ще удар кабом по селу в Краснодарському краї. В обидвох випадках, як пишуть російські телеграм-канали, без жертв, однак тенденція, що називається, очевидна, таких ударів стає все більше і більше. Отже, бачимо, що бомба вибухнула навіть у селі Воронцовка Краснодарського краю, а ланцет гепнув навіть неподалік дитячого садка у Білгородській області. Отже, жертви цілком могли бути, тому що в обох випадках відбулася і детонація, і удари відбулися безпосередньо в населених пунктах. Отже, ми вже бачили, як нештатний схід, як росіяни пишуть, ракети Х-101
Т-91 знищив ціле село у Воронезькій області, або принаймні зніс цілу вулицю. Знесли вони цією ракетою. Тут бомба розірвалася у селі Воронцовка Краснодарського краю. Ну і лише дивом якось обійшлося без жертв, але росіяни продовжують обстрілювати і атакувати свої території такими боєприпасами. Ну а ще небезпечним, як виявилося, використання є північнокорейських ракет з боку Росії. От Офіс Генпрокурора України стверджує, що чи не половина північнокорейських ракет, які запускає Росія по українських прифронтових територіях, містах, селищах, не розриваються або відхиляються від своєї траєкторії, або ж вибухають у повітрі після запуску. Тобто, фактично, вони є боєприпасами із дефектами. Вже дослідивши різноманітні уламки, самі ракети не розірвані, або випадки їхнього запуску детальніше, у Офісі Генпрокурора України повідомили про те, що близько половини цих ракет, боєприпасів, зокрема йде мова про ракети КН-23, які росіяни, балістичні ракети, які росіяни часто використовували, близько половини цих ракет фактично не за планом були запущені, або ж не вибухнули, або ж відхилилися від траєкторії. І близько 50 таких випадків вже нараховано загалом застосування подібних ракет з боку Росії. От понад 20 випадків це якісь, скажімо так, сюрпризи завжди. Тобто ракети не вибухають або не влучають в ціль. І, відповідно, такі ракети могли теж цілком падати і по російській території, якщо їх запускали звідти безпосередньо. І, в принципі, по якості ці ракети виявилися ще гірші, аніж безпосередньо російські ракети, боєприпаси. Хоча і там теж ми спостерігаємо і, що називається, позаштатні сходи боєприпасів, і ракети, які не вибухають, не виходять на траєкторію необхідну. Все це буває, все це взагалі не раз фіксувалося загалом.